Дати інаугурації новообраного президента України стане відомо вже цього тижня. У парламенті зареєстрували одразу 4 постанови, у яких пропонують призначити церемонію на 19 чи 20 травня або ж на 1 червня. Та чи готові фракції проголосувати, знає Ксенія Барвіненко. Дискусії довкола дати інавгурації новообраного президента точаться вже близько тижня. Попри це, голова парламенту оголошує традиційний порядок денний Верховної Ради. Відхилити постанови про скасування закону про мову, розглянути законопроекти паливно-енергетичного комплексу у вівторок і питання ратифікацій у четвер. Наступний блок, який пропонується, це блок питань місцевого самоврядування. Це ми неодноразово піднімали, і в мене є величезне прохання до всіх підтримати в блоці місцевого самоврядування проведення дочасних виборів у місцевих громадах. І, колеги, на четвер я буду до всіх звертатися з великим проханням підтримати такий блок питань реформи парламенту. У нас накопилась велика кількість ратифікацій. Нам буде дуже важливо, щоб ми ключові ратифікації змогли розглянути. І я буду теж пропонувати цей блок на четвер. Утім, ні дня без скандалу в українському парламенті. Двоє позафракційних народних депутатів перебувають вступне слово Парубія і вимагають першочергово розглянути постанови про інавгурацію глави держави. Я вважаю, що першочергово потрібно розглянути питання про інавгурацію 19-го, максимум 20-го. І одразу вручають голові Верховної Ради наручники. У парламенті ж зареєстрували одразу 4 постанови про призначення дати інавгурації президента. Спікер парламенту пообіцяв винести їх на голосування вже цього тижня. Та коли саме – невідомо. Представник глави держави в парламенті Ірина Луценко заявила, що передати новообраному президентові повноваження Петро Порошенко готовий, тільки-но парламент визначиться із датою церемонії. Чинний президент України Порошенко готовий у визначений відповідно до статті 104 Конституції час, термін передати владу в межах своїх повноважень, але наголошує на наступному, що визначення дати інаугурації є компетенцією Верховної Ради України. А от Народний фронт уже відхиляє 19 травня для проведення інаугурації. Мовляв, церемонія має бути урочистою, а на цю дату припадає День пам'яті жертв політичних репресій. У день трауру, 19 травня, ми повинні схилити голову в скорботі і заявити, що ніколи не допустимо диктатури чи реваншу московської гегемонії. Разом з тим, вважаємо, що новий президент Володимир Зеленський повинен прийняти присягу голови держави в урочистій атмосфері. Для цього підійде і інший день. А в блоці Петра Порошенка незадоволені тоном Зеленського під час його останнього звернення. Мовляв, новообраний президент не поважає Верховну Раду, а в демократичній країні це неприпустимо. В демократичних країнах є розділення гілок влади і є повага у відносинах між гілками влади. Це тільки в нашого північного сусіда кажуть, що парламент зобов'язаний, що він не зобов'язаний робити. Тому такий стиль звернення запроваджує дуже небезпечну традицію, бо демократія – це перш за все процедура і повага. Повага, в тому числі, до демократичних виборів. А от «Батьківщина» і «Самопоміч» заявили, дату інавгурації президента треба призначити якнайшвидше, навіть попри загрозу дострокового розпуску парламенту. Наша команда визначила, що ми будемо голосувати за будь-яку постанову 19-го, 20-го, 28-го, 1-го, 2-го червня. Там, де буде консолідація парламенту і так само і погодження нового президента. Але давайте ми просто рухатися далі. Добре, пройшла інаугурація. Президент набув владу. І немає значення, будуть чергові або позачергові вибори, якщо залишаться на посадах всі ті люди, які сьогодні на посадах, ніяких змін ні на перший, ні на другий, ні на третій день після інаугурації не буде. Сценарій розпуску має ймовірність в будь-якому випадку. В будь-якому випадку. І якщо б парламент мав дискусію живу з новообраним президентом, то б ця ймовірність була меншою. Будь-яка політична сила, в тому числі партія «Самопоміч», яка на з'їзді це обговорила і сказала, ми готові до виборів, чи вони будуть достроковими, чи вони будуть в термін.
А радикали закликали звернути увагу на соціальні питання, переглянути пенсії та зарплати, знизити тарифи. Я закликаю голову парламенту, всіх лідерів фракції, радикально змінити порядок денний цього парламентського тижня. Перше, це ключові закони, спрямовані на встановлення відповідальності перед громадянами, перед українцями, президента, депутатів і суддів. Друге, це перегляд бюджету. І вивільнені від корупції мільярди спрямувати на перегляд пенсій, підвищення заробітних плат, встановлення справедливої ціни на газ. Попри дискусії та спроби відтермінувати інавгурацію президента, щоб не було можливості розпустити парламент достроково, народні обранці мають місяць на призначення дати церемонії. Цього вимагає закон України. Тож Верховна Рада має два пленарних тижні, щоб визначитися із датою. Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков, Вадим Свірідонов. Подробиці телеканал Інтер.